Реліф. Контроль над симптомами геморою. Почнемо із того, що командувач об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, це американський генерал Крістофер Каволі, він попередив, що без підтримки України Сполученими Штатами перевага Росії в артилерії на полі бою може ще більше посилитися, ніж є зараз. За його словами, росіяни зараз випускають 5 артилерійських снарядів на кожен снаряд, випущений українськими військами. І ця диспропорція найближчі тижні може збільшитися 10 до 1 за умови, що допомоги від Сполучених Штатів не буде. І він каже, якщо одна сторона може стріляти, а інша не може стріляти у відповідь, програє та сторона, яка не може стріляти у відповідь. Тому ставки дуже високі. Цього року вони залежать від нас, і без нашої підтримки вони не зможуть перемогти. Топ-генерал Сполучених Штатів в Альянсі також застеріг, що без подальшої американської підтримки в Україні досить швидко закінчаться артилерійські снаряди і перехоплювачі ППО. Американський конгрес з осені минулого року, нагадаємо собі, не може схвалити додаткове фінансування військової допомоги Україні через розбіжності щодо міграційної політики, а також тиск із боку ультраправих республіканців на спікера Палати представників Майка Джонсона. На тлі багатомісячної суперечки Конгресу Джонсон анонсував, що пакет допомоги Україні включає деякі важливі нововведення, серед яких можливе виділення допомоги в кредит. Але суперечки між республіканцями в Палаті представників можуть призвести до того, що довгоочікуване рішення про фінансування на підтримку України та інших союзників, а я нагадаю, це ще окрім України йдеться про Ізраїль і Тайвань, це все може знову відкластися. І ми прекрасно пам'ятаємо, як вони спочатку йшли на канікули. Потім Майк Джонсон говорив, що в нього може бути альтернативний законопроєкт про фінансування і підтримку України, зокрема надання допомоги в кредит, але він так його і не представив. Після того деякі республіканці захотіли ініціювати процес відставки спікера Палати представників Майка Джонсона, але це ще більше може погіршити ситуацію, тому що без представника, без спікера Палати представників законопроект на голосування взагалі не можна буде поставити. Тому зараз намагаються знайти якісь альтернативні рішення, можливо, переконати Майка Джонсона, можливо, він зрештою вийде з якимось альтернативним документом, але з'явилися республіканці, які навіть знайшли вихід і на цю ситуацію. Вони говорять, що просто не проголосують за нього, якщо такий законопроєкт з'явиться. Тому тут поки що ситуація залишається такою в підвішеному стані, вона буквально висить на волосині, і це усе у той час, коли росіяни щоденно атакують територію нашої країни своїми повітряними засобами ураження. Йдеться про дрони, йдеться про ракети, вони атакують об'єкти енергетичної інфраструктури і регулярно просуваються, зрештою, на українських фронтах. Зокрема, Крістофер Каволі каже, що диспропорція в артилерійських боєприпасах може сягнути 10 до 1 на користь Росії. І на цьому фоні аналітики ІСВ також написали, що хоча українські військові ефективно використовують безпілотники, але це не може повністю компенсувати дефіцит критично важливих боєприпасів на полі бою. І додають, що ефективне використання українськими військовими безпілотників на полі бою не може повністю компенсувати дефіцит артилерійських боєприпасів на усьому театрі бойових дій. Президент України Володимир Зеленський, як пишуть аналітики ІСВ, у своєму інтерв'ю виданню «Більд», опублікованому 10 квітня, заявив, що Україна успішно виробляє безпілотники. Але вони не можуть замінити системи протиповітряної оборони, далекобійні ракети або далекобійні ракетні системи і, зокрема, артилерію у тому числі. Як зазначають аналітики, здатність України відбивати механізовані атаки за допомогою безпілотників є частковим пом'якшенням. Але постійна нестача артилерії позбавляє українські війська можливості знищувати броньовану техніку і росіян, і робити це, що важливо, швидко і у великій кількості. Разом із тим, командувач, вони наводять і слова командувача об'єднаних сил НАТО у Європі Крістофера Каволі про те, що може бути така диспропорція 10 до 1, і вказують аналітики ІСВ на те, що загроза російської наступальної операції на Харків або Суми, схоже, змушує українських військових перерозподіляти свої і так обмежені сили і засоби на будівництво оборонних укріплень у цих районах, а активна російська операція із захоплення цих міст ще більше посилила би цю динаміку. Українські війська, як пишуть аналітики ІСВ, підсумовуючи зрештою свої прогнози і своє зведення,
Українські війська, ймовірно, не зможуть змагатися з ініціативою на усьому театрі бойових дій і більш активно розподіляти свої ресурси, якщо не будуть продовжувати вирішувати свої кадрові проблеми і не отримують додаткової західної допомоги. Це ключовий звіт і висновок від аналітиків ІСВ, в якому нас мають зацікавити два пункти. Перший стосовно кадрових проблем, він ніби як вирішився. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про посилену мобілізацію. Я нагадаю, це 283 голоси було за, його має підписати ще спікер і наш президент Володимир Зеленський. Це перший пункт. Умовно він уже є. І залишається другий пункт. Допомога від наших західних союзників і партнерів. Допомога, яка затримується, допомога, якої недостатньо. Тому що фронти величезні, територія величезна. Надати для України 6 тисяч артилерійських боєприпасів – це краще, ніж нічого, але цього недостатньо. Сполучені Штати не можуть ухвалити законопроєкт про допомогу для України на 60 мільярдів доларів. І не факт, що ухвалять. Альтернативний на 41 або на 43 взагалі поки що відкинули. Його в принципі не розглядають. Альтернативного на законопроєкту від спікера Палати представників Майка Джонсона його теж немає. Тобто на Сполучені Штати ми поки що не розраховуємо. Єдиний варіант – це НАТО, які говорять зараз про те, що теоретично на 5 років можна було б ухвалити фінансування для України, створити фонд на 100 мільярдів євро і таким чином виділяти гроші звідти. Його теж нема. Країни НАТО не можуть забезпечити 2% фінансування на власні потреби. А це, виходить, треба фінансувати ще і додатково Україну. Плюс, враховуючи переозброєння, про яке писали журналісти Bloomberg, країнам НАТО потрібно буде виділяти по 4% ВВП для того, щоб переозброїтися в найближчі роки. Ця сума має сягнути тривалістю в 10 років 10 трильйонів доларів. Вони не можуть виділити 100 мільярдів для України, а тут є 10 трильйонів доларів, це тільки для них. Це без урахування України. Тому ситуація залишається напруженою. І якщо Україна справляється з першим варіантом, тобто є закон про посилену мобілізацію, і це може призвести до якихось дій, тобто посилення ресурсної бази, відповідно приток нових фахівців, відповідно поява на фронтах нових військовослужбовців, які можуть замінити тих, хто вже втомився, або стати у лави тих, хто загинув, захищаючи нашу країну, то от що робити з західною допомогою, поки що неясно, принаймні на цей момент. Вона все ще залишається в підвішеному стані, і в першу чергу йдеться саме про допомогу від Сполучених Штатів. Але очікуємо на позитивні, зрештою, зміни у цих питаннях.